Вітаю, шановні телеглядачі! Загальне розуміння політичних термінів, які досить часто зустрічаються в нашому повсякденному житті, допоможе вам краще орієнтуватися у такому складному, але водночас цікавому світі сучасної політики. Розглянемо значення терміну «мажоритарна виборча система». Мажоритарна виборча система від французького «мажоріте» – «більшість» – це виборча система, яка заснована на голосуванні за кандидата по виборчому округу і визнанні його обраним, якщо він одержав на виборах більшість голосів виборців. За мажоритарною системою відбуваються парламентські вибори майже у 80 країнах світу, зокрема у Великій Британії, Франції, США, країнах Латинської Америки, Африки. Вона є традиційною і прийнятною, як правило, для країн, де в партійній системі виділяються дві сильні партії. Залежно від того, яку більшість голосів має одержати кандидат в депутати, існують мажоритарні системи відносної, абсолютної та кваліфікованої більшості. При мажоритарній системі відносної більшості обраним вважається кандидат, який отримав більше голосів виборців, що взяли участь у голосуванні, ніж інші кандидати. У випадку рівності голосів проводиться повторне голосування або жеребкування. Наприклад, у Великій Британії, в Україні та більшості країн світу. Під час виборів за мажоритарною системою абсолютної більшості обраним вважається кандидат, за якого проголосувало більше половини виборців, що прийшли на вибори, тобто 50% плюс один голос. У разі, якщо жоден кандидат не набрав необхідної кількості голосів, організуються повторні вибори за участю двох кандидатів, що набрали найбільше голосів. Такі системи існують, наприклад, у Франції, Австралії. До 1998 року вона існувала і в Україні. Що стосується мажоритарної системи кваліфікованої більшості, то за цією системою обраним вважається кандидат, який отримав 2/3 чи 3/4 голосів виборців. Така система зустрічається дуже рідко. Застосовується, наприклад, у Чилі до 1993 року, в Італії. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».